Американського сценариста і режисера Джеймса Тобака звинуватили у сексуальних домаганнях. До суду з позовами звернулися 38 жінок, майже всі актриси-початківці. Розповіли, Тобак кликав їх до свого номера і схиляв до інтимних стосунків. Сам режисер усі обвинувачення спростовує, мовляв, нічого не пам'ятає, а всіх цих жінок бачив не довше 5 хвилин кожну. Тобак – режисер документального фільму «Тайсон» і художньої стрічки «Чорне і біле». Сексуальні обвинувачення у США посипалися після справи іншого голівудського продюсера Гарві Вайнштейна, на якого теж скаржилися десятки актрис, серед них, приміром, Гвінет Пелтроу та Анджеліна Джолі.